Це хана. Я вже даже не дивуюсь, що в мене дома отак спокійнесенько собі сидить інопланетянин. А взагалі-то це дім Оксани. Тату, ви що тут робите? Сплю. А чого не в себе в кімнаті? Бо Людочка не любить, коли я дихаю на неї корпоративними випаруваннями. Дякую. Там же був кипяток. Години через дві мені буде дуже боляче. Коля, а що таке еб***? Це... як його... Коротше, це тобі не треба. Все, забудь. Добре. В люди спитаю. Ні-ні, не треба. Ми тоді всі багато нових слів почуємо. Це слово означає, ну, коли ти дуже вражений. Типу, вау. Але це не можна казати. Але ж ти сказав. Мені можна. Хіба ти якийсь особливий? Люда каже, що ти звичайний тарасівський балбєс. А до речі, а що таке балбєс? Алло? Коханий, хочеш сьогодні на баскетбол піти? Це що, якийсь шифр? Ти що, пропонуєш це його? Дурнику. Сьогодні грають тарасівські папуги. Мер хоче, щоб трибуни були заповнені. Нам навіть квитки на роботі дали. Ну, хоч якась користь від мера. Добре, сходимо. О, ні, це без мене. Я сьогодні на роботі допізна. Це нічого? Чи нічого, що я на халяву йду зіграти баскетбол, побачу там купу друзів і розважусь? Ні, сонечко, нічого. Ну, добре. Тоді заходь за квитками. Цілую. Сам. Чуєш, Лунатік, а ти не хочеш ввечері сходити на баскетбольний матч? Ні, дякую. А сьогодні я вивчаю історію людства. Тоді тобі крупно підфартило, бо баскетбол – невід'ємна частина нашої історії. Справді? Вау буду! Баскетбол – один з найкрутіших видів спорту. Баскетболу не бачив, рахуй, на землі не був. Добре, я згоден. Супер. Тоді шуруй до Оксанки за квитками. Тук-тук-тук. Пане мер? Досить базікати. Сьогодні у наших тарасовських папуг дуже важлива гра. Ой, я знаю, нам навіть вже квитки роздали. Яка вона у вас балакуча. Оксана, просто послухай пана мера. Ще одне помило. Ви можете нарешті замовкнути? Це талісман команди. Перед початком кожного матчу він на удачу цвірінчить мікрофон. Папуги вперед. Але останні два дня папуга мовчить. Ви маєте до вечора змусити його защебетати. Ну, скажіть же, що не ви не переживайте, у нас працюють і найкращі працівники, папузі буде надана кваліфікована допомога. Багато слів. Все буде зроблено. Це вже краще. Я в цю команду вклав стільки бабла. Сьогодні все має бути ідеально. Цей папуга потім мені ще на виборах допоможе. Привіт, Оксана. Я прийшов за квитками на баскетбол. Ваня, почекай мене у коридорі. Яка дивна курка. Це не курка. Це дуже важливий для нашого міста папуга. Ми з ним ще жодного баскетбольного матчу не програли. Папуга грає в баскетбол. Вау! Точніше, як каже Коля, це що таке? Так, а ну геть звідси! Так. Я вам привіз папугу,
щоб ви його відремонтували, а не доламали. Ну, чисто технічно, він же ж почав видавати звуки, як ви й хотіли. Якщо він це скаже в мікрофон, я вашу ветеринарку закрию. І ви вже ніколи не зможете працювати за фахом. Ми обов'язково все виправимо. Так. От прямо зараз мої думки читаєш. Який у вас витончений будун? Чого це він витончений? Бо він це його з ароматом Альпійських гір. О, а ось і космокур'єр. Квитки приніс? Оксана почала нервувати. Я так розгубився, що забув. А чого це вона почала нервувати? Судячи з усього, Оксана збентежила моє слово Ти що, приніс це сказав? Ні. Слава Богу. Окрім Оксани, там ще були люди. Ти що, ще розповів, що почув це слово від мене? Адже ж, ух ти! Скидай. Треба бігти вибачатись, бо до вечора там така бомба накипить. Тільки не забудь про білети. У нас сьогодні баскетбол. Який нахрін баскетбол? Мені зараз і так трохочкових не прилітає. Але ж ми домовлялись. Судячи з СМС, мені на баскетбол сьогодні не можна. На краняк візьмеш Толік. Толік, підеш зі мною? Бо Люда з Оксаною мене одного не відпустять. Схожу. Хай хоч комусь сьогодні буде добре. Толінька, зараза така. Ти білизну повісиш сьогодні, а? Чи хочеш, щоб вона скисла, як ото твоя пика зараз? А ми сьогодні з Толіком йдемо на баскетбол. Людочка, мені перед матчем треба здоров'я поправити. Я тобі зараз твій алкоприйомник поправлю, ясно? Це суто для голосових зв'язок. Та ти ж потім фіг зупинися, я ж тебе знаю. Ти будеш потім набульканий по місту ходити і позорити мене. Слухай, скоро таким пропащим алкоголіком станеш, як Ото Петрович. Так, Людочка, тихіше, він же може почути і образитись. Та хай чує, може воно менше лазити сюди буде. Значить так, якщо я дізнаюся, що він пив, ніякого баскетболу. А якщо він так і не вип'є, то пустиш? Тоді пущу. Але шанс, що він не опохмелиться, мізерний. Це правда. Як відучити людину від алкоголю? Відгородити від людей, що зловживають. Внушити огиду до алкоголю. Ніби все зрозуміло. Здорово! Толік вдома. Людина, що зловживає. Що? Вам з Толіком краще не спілкуватись. Це за кого диво? Толік не хоче з тобою спілкуватись. Він сказав, що ти пропащий алкаш. Що? Та хай на себе подивиться. Забув, як на Новий год на спір не замерзай купив. Добре, що я йому гроші за спір так і не віддав. Пункт перший виконано. Так, малий, дивись. А краще слухай і повторюй. Оксаночко, а я нам кави приніс. Який несподіваний сюрприз. Не такий несподіваний, який ти зранку через прибульця передав. Оксана, ну пробач, ну я ж не знав, що в мене такі мощні педагогічні здібності. Коля! Тобто сукня твоя ледь не заляпав. Ну все, тепер мене точно звільнять, а лікарню закриють. Оксаночка, я не хотів. Ну все, не треба більше слів, геть! Зіначка. Запачка. Заначка. Треба записати це слово.
зрушити огиду до алкоголю. Майже виконав. О, Коля, привіт. Чо сумний? Бо кисіль не смачний. Чи з Оксаною посварився? Твоє яке діло? О, значить, я правий. З Оксаною посварився, і тепер з нею не розмовляєш. Ну, як бачиш. Ай-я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 й. Доброго дня. А де ви квіти взяли? На базарі купив. Я так і думав. В нашому районі недавно було скоєно вбивство. Можливо, орудієм злочину були квіти. Коротше, мені необхіден ваш букет на експертизу. Що ви робите? Я просто роблю свою роботу. Ти куди зібрався? До Оксани, ясне діло. А навіщо? Я дільничий і маю забезпечувати закон і порядок на своєму районі. А якщо на моєму районі людина сумує, це не порядок. Любить, не любить. Мало мені того папуги, так що цей індюк намалювався. Привіт. Що, опять без квітів? Квіти були, але у мене їх забрав поліцейський. Угу. А прошлого разу що, інопланетяні вкрали? Іра, а ти чого не на роботі? Коля, ну, та я думала, що ти сьогодні працюєш. Це завтра, Боже, коли ти нарешті вивчиш цей графік? Коль, блін, ну там все так запутано написано, ну, я не знаю, ну, може, забула. Зате усіх своїх артистів з цих серіалів ти на пам'ять знаєш. Забила голову всякою хренотінню. Точно. Забити голову. Дякую, Іра. Вона Рафаел Кирюбе. Пачка Рафаела і вона твоя. Дві. Мінімум. О, це гарний улов. А буде знати Толік, як обзиватися. А, це теж пойде. Блін, спалили. Бачить Бог. Я довго терпів. За Людочку. Можеш нормально пояснити, що сталося? Я розумію, що ти проти алкоголю, але нащо мене травити? Та хто тебе травив? Не придурюйся, ось уліки. Ти землю жер? А де пляшка поділася? Я ж тебе ніби не била сьогодні. Тільки що тут була? Толя, ти або збудена дурний, або... Та ти просто дурний, що тут думати? О, мене що, глючить? Забудь все, забудь все, забудь все. Я передам. Я ж тобі сказала не приходити сюди. А я не прийшов. Я на колінах приповз. Це тобі. Як там папуга? Точніше, не скажеш. До матчу часу все менше і менше. Я знаю, як його змусити забути матюки. Треба навчити його новим словам. Тоді нова інформація витіснить стару. Гадаєш, це події? Фух. Можна? Сука, сука, поняв. Пізніше зайду. Ром.
клич мені Толіка, бистро. Навіщо? Козел, баран, Іуда. Хоче йому прямо в очі сказати. А звідки це? Похоже, що з раю. Нічого вкуснішого з роду не пив. А якщо гора не йде до Магомеда, то Магомед іде до гори і б'є й в морду. Толік, виходь, собака! Виходь, ну, геть зі шляху помсти. Я згадав. Толік пішов в магазин і сказав, щоб ти більше ніколи не приходив. Був друг, нема друга. Піду помяну. Ей. Хто мене кликав? Ніхто. Я ж чув чийсь крик. Крику не було. Я тут один, і я не кричав. Слухові галюцинації. Людочка, не підходь. Це небезпечно. Толя, ти мене лякаєш. Я сам себе боюся. Здається, в мене якийсь психічний розлад. Я тобі, звісно, казала, що ти дурачок, але не підозрювала, що маю дар внушення. Ти не розумієш. Сьогодні біля сараю мені вижалась пляшка. А недавно в мене була звукова галюцинація. Бухать треба менше. Стій! Ось бачиш, я вже кричу до тебе. Якщо до вечора не пройде, будемо викликати швидку. Папуги, вперед! Папуги, вперед! Ну, пожалуйста. А може треба щось простіше? Пап, впер, пап, впер. Все марно. Матч скоро почнеться. Ми не встигнемо. Не переживай. Підеш до мене на роботу, а Ірку я звільню. Вона якраз сьогодні робочий день прогуляла. Папуги вперед! Папуги вперед! Спрацювало! Ну от бачиш, а ти хотіла Іру увольняти. Папуги вперед! Коля, дякую тобі. Піду, скажу начальнику, хай мер дзвонить. Хвала Богу всіх папуг. Сподіваюсь, наш мер Ворюга буде задоволений. Мер Ворюга? Ні-ні, папуги вперед. Мер Ворюга, мер Ворюга. А скоро баскетбол. Ми з Толіком підем? Толік взагалі поки що нікуди не буде ходити. Але ж він не пив. Краще б він пив. Може б в нього тоді кукуха не поїхала. Він це погано почуває. А як же матч? Це що, я даремно відучав Толіка від алкоголю? Як це? Відучував Толіка від алкоголю? Толінька, прибулець хоче тобі дещо сказати. Людочка, ти була права. Треба менше бухати. Я проаналізував свій стан і дійшов висновку, що всі ці глюки через алкоголь. А що це за наливайка? Я більше не п'ю. Ось здаю всі свої нички. Це було останнє. Божечки, це що настав той день, коли ти кинув пити? Що ви хотіли сказати? Я маю зізнатись, що глюки через алкоголь насправді... Насправді дуже небезпечний знак. Тому чудово, що ти з усім цим вирішив зав'язати. Але ж... От і все, що хотів сказати тобі прибулець. Стоп. Ось, ледь не забув. Піду інші кімнати розміную. Так ми йдемо на баскетбол. Тепер ви можете йти навіть з ночівкою. Папуги вперед! Папуги вперед! Ну? Мер Ворюга! Всраться і не жить. Зараз! Да-да? Тьфу!
Це ви? Ми за білетами. Папуги вперед! Папуги вперед! Папуги! Ти що витворяєш, кисмоголовий? Фух, живий. Що за галас? А ми прийшли за білетами. А, вони у начальника. Ходімо за мною. Здравайте. Поки ви тут, вона мене не вбиватиме. Ти про що, Коля? Оксаночка, папуга знов почав говорити погані слова. Як? Скоро ж матч. Папуги вперед! Папуги вперед! Папуги вперед! Коля, твої жарти зараз зовсім недоречні. Ходімо. Ну ти... Як добре, що цей чокнутий день нарешті закінчився. Коль, ти не сильно жалкуєш, що не пішов на матч? Сонечко, я так перелякався із-за того папуги, що тепер не хочу дивитись баскетбол навіть по телеку. До того ж, немає нічого кращого, ніж бути з тобою. Папуги! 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 Ну що там, наші папуги? Знесли яйце перемоги? 104-30. Так крупно ми ще ніколи не вигравали. Та некрасива курка, яку лікувала Оксана, принесла удачу. Точно, там папуга таке відмочив. Ось. А зараз традиційне привітання від талісману. Мир, малюха, мир, малюха. Це він, циво, глядачів понабирався. Щось я так спати хочу. Коля! Ну? За перемогу. Вперше кажу таке, тримаючи в руці чай. Чебрець. О, Петрович. Толя, я тут... Тебе дещо позичив, поки ніхто не бачив. Ну, віскі твій, що й не дивно, не вціліло. То це ти пляшку свиснув? Та я почув, що ти мене алкашом обізвав, Толя. Так мені образливо стало, що я... Підожди, підожди. А коли це я тебе алкашом назвав? Ну, так сьогодні он, Ванька сказав. Я хотів відгородити тебе від людей, що зловживають, щоб відучити від алкоголю. То віскі з отрутою і звукові галюцинації теж ти. Я хотів розповісти, але Люда була проти. Люда теж знала. Дякую тобі, Петрович, що зайшов. Походу, ти єдиний, кому я тут можу довіряти. Так що, то між нами мир? Мир. То, може, на честь цієї події хлопнемо? Я там на смітнику цілий ящик бухла знайшов. Це моє. Поверни негайно. А, поверни. Хрін тобі. Я знайшов. Воно моє. Вибач. Так, тільки Люді зараз нічого не кажи. Вона думає, що я зараз не п'ю. Хоч трошки без алкоконтролю поживу. Сьогодні я дізнався, що таке баскетбол. Баскетбол – це коли люди кидають м'яч у кошик. А хто краще кидає, той і перемагає. А можу зробити висновок, що з Толіка був би поганий баскетболіст. Бо Толік вже рік кидає пити і кидає дуже погано. I see a storm, I see the lightning. I feel it running through my bones. I make my way to the